Чотири свята в один день. 14 жовтня українці відзначали День козацтва, захисника України, 76-ту річницю створення повстанської армії, а також покрови Пресвятої Богородиці. Якою була святкова неділя в Івано-Франківську, бачили наші журналісти. Святкування в Івано-Франківську розпочали з панахидою у меморіальному сквері, після якої сотні прикарпатців урочистою ходою крокували центральними вулицями міста. Згодом, з нагоди Дня захисника України, на Вітчевому майдані приймали вітання від місцевих колективів і влади. Я вважаю, що якщо б воно було святом ще з 91-го року, війни би не було. Тобто вже коли почалася війна, коли під тиском громади Верховна Рада ухвалила, що це буде державне свято, це вже було запізно. Тому надзвичайно важливо сьогодні шанувати, пам'ятати всіх тих героїв, які віддали своє життя, всі ті, які ще з нами. І треба цінувати людей не тільки тоді, коли вони відійшли на той світ, а коли вони є разом з нами. Під покровом Богородиці святкували 76-ту річницю створення повстанської армії. Голова Всеукраїнського братства ОУН УПА Богдан Борович каже, свято захисника вітчизни, що разом із країною-агресором традиційно відзначало 23 лютого, не для українців. Про це, додає, дискутував навіть з президентом Порошенком. Мені вдалося з ініціативою від УПА зустрітися з президентом Порошенком перед виборами, провести з ним дискусію, переговори про те, що свято 23 лютого не для української армії, а радянської. Що це треба поміняти? На свято української армії, свято покрою повернути нашу одвічну святкову днину, де ще Запорізька Січ святкувала, а потім УПА була заснована саме в цю дату, в цей день. Присутні на урочистостях мешканці та гості міста часто відзначали День захисника України. Нині одне з найбільш знакових та великих для них свят. Для мене та в більшості для всіх громадян Івано-Франківська, цих людей, які себе почувають українцями, патріотами, це найбільше свято всіх свят. Завершились головні святкові заходи міським фестивалем патріотичної пісні.